У справжнє свято спорту та здоров'я перетворилася цьогоріч на спартакіада державних службовців та працівників органів місцевого самоврядування. Захист щороку виявляє нові спортивні досягнення його учасників, закоханість у спорт та потребу вести здоровий спосіб життя, не дивлячись на сферу діяльності та посаду і не тільки. Ми, коли працювали в органах місцевого самоврядування, як ви був голова ради, це у нас вже була традиція. Дуже добре, що голова ради, голова адміністрації, сільський, селищний голова підтримують традиції, але це, крім того, що це традиції, мало би стати традицією, це є і спілкування. Спілкування різних громад Хустського району між собою, органів місцевого самоврядування, бюджетної сфери. Це хороша нагода поспілкуватися, зміцнити товариські стосунки, знайти в невимушеній обстановці відповіді на ті питання, що дозволять в подальшому вирішити існуючі проблеми. Спорт об'єднує. Сьогодні у мене роль голкіпера, скажімо так, захищаю ворота адміністрації спільно із районною радою. Виникла ідея зорганізувати такий захід, щоб все ж таки дати можливість трошки відключитися від тих злободенних справ і постійної метушні, яку маємо щоденно на роботі, від тих емоційних навантажень, бо, як я вже зазначав, народна приказка говорить, що для того, щоб розгрузити мозок, треба зайнятися спортом. На теренах Вишківського стадіону ми зібралися 25 сільських рад із своїми командами і одно селище, а також спільна команда районної ради і районної адміністрації для того, щоб показати, що спорт на території Закарпаття і на території Хустського району тим паче, він процвітає. Буду брати участь у легкій атлетиці, у бігові на 100 метрів. Ну, зважаючи на мій вік і сердечне биття, я думаю, що результат буде не самим поганим. Голова районної ради біг 100 метрівку разом з Рокосівським сільським головою. Обоє показали чудовий результат і обоє в хорошій фізичній формі. Голова райдержа адміністрації грав у футбол, зокрема захищав ворота своєї команди. От Стеблівський сільський голова брав участь у двох видах спорту, грав і у волейбол, позаяк у шкільні роки виступав на змаганнях за сільську команду і в дартс, проявляючи свої навички, наблизив команду до перемоги. Дати примір нашим дітям, нашим всім жителям села, що було спортивний і здоровий образ життя, і потрібно їм усім показувати, що дійсно є такі змагання, такі ігри, і, як каже наша команда Вишкова Стеблівка, вирятана, надіємося на перемогу. Відбулася спартакіада за участі депутатів усіх рівнів, виконавчих комітетів сільських та селищних рад, їх голів, посадових осіб, органів місцевого самоврядування та працівників Хуської РДА. В програмі змагань легка атлетика серед чоловіків та жінок, шашки, шахи, настільний теніс, міні-футбол, волейбол, дартс та гирі. Спартакіада відбулася, і я радий вітати учасників сьогоднішньої спартакіади на нашій Вишківській землі, на нашому спорткомплексі. Ви бачите, що спорткомплекс доглянутий, можливо, не в ідеальному стані, бо нам у спадок залишилася ця інфраструктура, і ми зараз багато працюємо над відновленням її. Цікавим є той факт, що переможці на змаганнях були, а от переможених не було. Перших, звісно, після нагородили грамотами, кубками та медалями. Усіх учасників частували традиційним закарпатським бограчем.